В рамках об'їзду чернігівської ділянки залізниці в четвер виконавчий директор регіонального філіалу Південно-Західна залізниця АТ «Укрзалізниця» Артем Міранович відвідав залізничну станцію Славутич. На жаль, зйомки візиту були категорично заборонені. І тому про результат цієї зустрічі ми дізналися у першого заступника міського голови Віктора Шевченка. Черговий раз обіцяли, але з запевненням, що ці роботи будуть виконані. А загалом, звісно, що ми славучани бачимо, що стан, технічний стан вокзалу, приміщень, зовнішнього облицювання, підземного переходу, він нас не влаштовує. Це при тому, що одне із найбільших підприємств міста має досить такий великий контракт на суттєву суму щодо надання послуг з залізниці для перевезення своїх працівників до місця роботи. А цей шлях починається з моменту так потрапляння на залізничну станцію Славутич. Це спілкування таке живе із обіцянками. Воно у нас триває вже з 2017 року. Ми змушені були звернутися і до народного депутата Ольги Михайлівни Смаглюк, Василевської Смаглюк, за допомогою, за сприянням у вирішенні нарешті цього питання, тому що дійсно деякими локаціями вокзалу досить небезпечно користуватись, що, до речі, в чому пересвідчилось і керівництво Південно-Західної залізниці. Спускались таки? Звісно. Ми обійшли всі, практично всі локації залізничного вокзалу. В цьому році заплановано виконання робіт по ремонту фасаду зовнішньої частини залізничної станції, яка до міста. І на наступний рік заплановані ремонти решти фасаду, підземного переходу, капітальний ремонт освітлення і встановлення антивандальних світильників. Місць загального користування, це зала очікувань, туалети, які є на вокзалі, і також обговорили питання щодо пристосування залізничної станції для потреб маломобільних верств населення. Це, зокрема, облаштування безпечних пандусів, які відповідали всім нормам, тому що ті, що сьогодні є, вони, звісно, що не задовольняють потреби, які є сьогодні. В той час, як місто досить активно рухається в цьому напрямку, щоб зробити простір міський безбар'єрним. Обіцянки вірите зараз? Чи? Ну, досить, скажімо так, високого рангу так, посадових осіб к залізниці, і ми сподіваємось, що це буде виконано.